спека, лісові пожежі і навіть сніг. Німеччина потерпає від буревіїв, спека дошкуляє полякам. Не продихнути в Іспанії та Канаді, там приборкують лісові пожежі. А от в Росії випав сніг, правда, за полярним колом. Про погодні аномалії більше розкаже Анастасія Синяговська. І ще напередодні в Німеччині було майже 40 градусів за Цельсієм, а тепер злива. На сході рясні дощі підтопили дороги, автомобільні тунелі. Буревій трощив дерева і лінії електромереж. Блискавки травмували двох людей, нині вони в шпиталях. Рятувальники вже цілу добу розпилюють, складають і вивозять повалені дерева. Працювати доводиться попри дощ та град. А от у Польщі припікає. На заході стовпчики термометрів показують плюс 37. Під час служби в одному із храмів знепритомніла жінка. Її госпіталізували. Масово поляки виходять на вулиці лише до парків, фонтанів та річок. Я радий, що мені не потрібно тікати з міста. В нас є річка і це розслабляє. На півночі Іспанії суботи не можуть приборкати лісові пожежі. Палає 8 тисяч гектарів. Із небезпечного регіону евакуювали сотні людей. Полум'я зараз гасять рятувальники. Більшість працює на землі. У небо підняли пожежні вертольоти. Та марно. На півночі Іспанії 40-градусна спека, здійнявся вітер. Загасити вогонь за таких умов складно, кажуть пожежники. Синоптики вже попередили, так гаряче в цьому регіоні буде до кінця тижня. Здається, це була іскра від комбайна. Це нялося вмить. Я навіть і не знаю, коли це скінчиться, але їхати з дому не збираюся. А оця димова завіса здіймається в небо над Канадою. Горить у центральній провінції Саскачеван. Там нарахували більше як сотню осередків. Полум'я почало підбиратися до населених пунктів, і влада оголосила евакуацію, одну з найбільших цього року. У безпечні місця вивезли майже 8 тисяч людей. На черзі ще 4. Якщо рятувальники не впораються, в Саскачевані до роботи може стати армія. Поки ж одні почуться під сонцем, іншим включили батареї. У Воркуті за полярним колом раптово випав сніг, а на градусниках нижче нуля. Хоча зазвичай у липні там прогрівається до плюс 13. Білим зараз у Воркуті притрусило вулиці, дороги, машини і зелену траву. Негода навіть зірвала дійство на Івана Купала. У мерії пообіцяли, відсвяткують, щойно потеплішає. Дощі зі снігом у республіці Комі вщухнуть не раніше, ніж за 2 тижні, розказали синоптики. Анастасія Синяговська, новини на Першому.